Наші знову перші. 44 нагороди різного ґатунку завоювала українська збірна на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів. Змагання проходили в Абу-Дабі. Боролися 600 спортсменів із майже півсотні країн світу. Сьогодні наших юних чемпіонів зустрічали вдома. Емоції медалістів та їхніх батьків бачила наша Вікторія Вахрушина. Напередодні в очікуванні своєї дитини пані Тетяна не стримує сліз та емоцій. Її 13-річний син Данило Фещенко везе бронзову медаль. Емоції переповнювали, руки трусилися, взагалі сльози катилися у всіх, і у батька, і у сестрички, всіх нас. З квітами на свою юну переможницю чекає і родина Воляшченків. Їх 14-річна Кіра займається ММА з 5 років. Дівчинка не вперше поїхала на змагання. Вже має нагороди. Цьогоріч взяла срібло. Дуже готувалися. Трошки не вистачило до золотої медалі. Ми думаємо, що в наступному році буде таке золото. Я пишаюсь за нею і вболював за нею. Я був дуже рад, коли вона виграла в бої. І був дуже рад, коли вона взяла серебро. І дуже жду від неї подарків. І вона дуже для мене приклад сильний, к чому треба стремитися. Чекає на свого дворазового бронзового призера сина Данила і пані Наталія. Зустрічаємо з нетерпінням. Як будто вже рік не бачили. Знаємо, що вони такі дорослі, наші хлопчики. І ось той самий довгоочікуваний потяг наближається до колії залізничного вокзалу, символізуючи про приїзд наших чемпіонів. Спортсмени збірної України плідно попрацювали на міжнародних змаганнях зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів. Проходили змагання в Абу-Дабі з 2 по 5 серпня. Наші спортсмени долали гідних суперників та забрали десятки призових нагород. Однією з перших ступила на рідну землю срібна призерка чемпіонату Кіра Воляшченко. Враження просто бомбезні. Змагання були на високому рівні у Абу-Дабі. Ця поїздка була дуже тяжкою, але вона того варта. У мене було 3 поєдинки. З першої поєдинок був з представницею Америки, з дворазовою чемпіонкою світу. Та другий бій в мене був з представницею Польщі. Мені дуже все сподобалось. Суперниці були дуже тяжкими та дуже сильними, але я змогла перемогти та здобула срібну медаль. На чемпіонаті світу змагалися діти, юнаки та юніори в 3 вікових категоріях від 12 до 17 років. Збірну України представляли 69 спортсменів. Ми перемогли з великим відривом. Друге місце зайняла збірна США, а третє місце – збірна Таджикистану. Серед наших спортсменів виступали 10 представників з 3 клубів. Це Сварог, ді США номер 7, з Кривого Рогу клуб Барс та клуб Леон. Загалом ми здобули 7 нагород, 1 золота, 3 срібні та 3 бронзові. Дуже були важкі поєдинки. На чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА з'їхалось понад 600 спортсменів із майже півсотні країн світу. За підсумками 4 днів змагань, збірна України виборола 11 золотих, 16 срібних та 17 бронзових нагород і посіла перше загальнокомандне місце. Я хочу їм подякувати, вони молодці, вони держуть нашу країну на першій строчці, перше місце, так, і у всьому світі. Знаю, що Україна дуже сильна нація, дуже сильна держава. Ми чемпіони! Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.